Доброго дня, дорогі глядачі! Ви дивитесь програму історії війни. Мене звати Катерина Холоденко. У нас в студії Юрій Петрович Данченко водій, який вивозив людей з Бучі та Ворзелю під час окупації Київської області. Пане Юрію, вітаю! Добрий день! Яким було ваше життя до війни? До початку війни. Працював водієм автобуса ще раніше. Їздив в Росію, працював там дуже довгий час. А скільки? Майже 20 років, можна сказати, у відрядженні. А останній час працюю на автобусі, водієм. Скажіть, чи були ви готові до нападу 24 лютого? Морально чи, чи, чи якось? Ну, як можна бути готовими до нападу, якщо ти не знаєш, буде цей напад чи не буде. Ну, а я, ви як відчували? Чесно говорячи, не вірю, що може бути такий напад. Просто дуже багато спілкувався з росіянами і повірити в те, що вони могли напасти на Україну? Я не міг в все повірити. А якось обговорювали там, зі знайомими, з друзями з Росії ну, таких, можливості цього. Таких, мабуть, і тем не було, бо ніхто в це не вірив. Просто не вірив. Це нереально. Так здавалося. Яким був ваш день 23 лютого? Мабуть, таким же, як і 22-го, і 21-го. Звичайний день. Робочий. Так. Перші дії, що, що ви робили? Там, готували сім'ю кудись відправити чи навпаки. перші дні ніхто нікуди не готувався від'їжджати, бо здавалося, що це, мабуть, 2-3 дні і все закінчиться. Я, чесно кажучи, думав, що так і буде. Два-три дні і якісь там хтось комусь подзвонить, хтось з ким договориться. І... А коли ви зрозуміли, що це за два-три дні не закінчиться? Шукав пляшки, робив бутилки Молотова. Чесно. Ну, а потім запропонували вивозити людей з Бучі. Це якась волонтерська організація? Це наша, мабуть, міська рада. І ну, запропонували, бо водіїв було мало. Там, які на маршрутках, вони приїжджали всі і не було водіїв. Ну, ми вирішили допомогти зі своїми колегами. Ну, У нас був автобус і три водії на автобус. От зміна була одного водія, а два ще були вільні. Ну, вільні. Ну, ми по зміну працювали. Тому ну, нам дали другий там автобус, який з Богдани. От, і їздили. Це було вже після того, як область була окупована так, правильно. Так. Ми виїжджали через Білогородку на Житомирську трасу і. Тут стояв танк російський. Прямо так. Тут блокпост був. Це останній блокпост перед Києвом. І по Житомирській трасі потім їхали в сторону Бучі, там трупи на дорогах, горівши трупи, розстрілювання машини з людьми. Я розумію, що це психологічно, напевно, було ну, дуже важко. Як ви справлялись, як ви ну, продовжували робити це? Ну, знаєте, не було якось, ну, колеги у нас же багато автобусів, і якось страшно не було зовсім. Просто знали, що в тебе там 60-70 чоловік, ти бідний Богдан напихалося, там люди, жінки, діти плачуть. Старався скоріше виїхати. Допомагали місцеві там перший день, коли ми їхали, там ну, ми не знали, там лежала міна на дорозі. І хтось з місцевих, якийсь мужик, там, я не знаю, там, стояв і показував хлопці їдьте так, щоб цю міну ну, під колесами пропускати, щоб ми не наїхали на неї. Тобто там залишались люди, не всі хотіли виїжджати? Так, да, там багато залишалось людей. Скільки рейсів зробили? Мабуть, 4 чи 5. Це і в Бучі? Ну, Буча і Ворзель, так. Да. І в Буча і Ворзель. Ну, нас супроводжувала аж машина. МЧС хлопцям, ваші всі були, бо вони перші їхали, домовлялися, їх там обшукували. Там. Перший раз туди поїхали, якось так просто було, що людей забрали, а, а заїжджали в Бучу, стояла російська така машина, не знаю, там, чи радіостанція там, чи щось таке було. А назад їхали, наші туди вже влучили, і вона горіла. І там, мабуть, патрони чи що, і ми проїжджаємо, і наче ці, ці, ці патрони починають літати. І ми скоріше, щоб ну, людей там в автобус не попали. А у вас був, був якийсь захист? Ну, там, я не знаю, бронежилети, ні, каски, щось? Ні, не, не можна було такого одягати, Щоб не дратувати їх. Ми ж проїжджали, вони кожну машину перевіряли і дивилися мені в очі. А вони нормально пропускали? Ну, пропустили перший раз нормально, а випустити не випускали. Ми виїхали на Житомирську трасу. і… Там, де ми заїжджали на Білогородку, вони там перекрили і не запускали. І ми там годин 5 стояли, мабуть, поки. Чимось аргументували? Ну, невідомо. Ну, але потім випустилися. Потім що? випустили, так. Якоюсь другої дорогою ми там знайшли другу дорогу. А важко було наважитись почати це робити, от вивозити людей? Та ні, ми, мабуть, і не думали, що там щось. Ну, по-перше, не думали, що це так все страшно. Перший раз. Потім вже другий раз, я вже знав, що страшно, да. Ну, якось, Ні, чесно, ніхто не задумався. Просто їхали. Так, нормально. Що вас найбільше вразило під час цих ваших поїздок? Волонтери. От, чоловіки, які розсаджували людей в автобуси, збирали якусь гуманітарку. От. Той чоловік, який показує, що. Он там міна, він стояв, він теж якось чимось ризикував. Якось змінилось коло ваших знайомих? Можливо, з'явились нові якісь друзі, хтось, навпаки, там, родичі, якось змінилось спілкування з ними. На, наскільки от, загалом? Ну, із тих друзів, які були, вони всі залишились, бо вони такі всі, як я. Тому це такі близькі друзі. Знайомі, які там. Мабуть, ще по Росії я знав дуже багато людей, товаришували. Там, да. Мабуть, майже всі мене заблокували. Другий, третій день, коли я почав їм там писати слава Україні і заблокували. Декілька людей ну, ще дзвонять. Ну, такі, які розуміють, мабуть, ті. Які не дивляться телевізором. З чого складаються ваші будні от, зараз, з цими відключеннями, шахідами? Перше, працюєш, возиш людей, це якось знімає стрес, бо спілкуюся багато з людьми, а в мене ще такий автобус соціальний, і там багато таких старих людей. О, з ними дуже цікаво. Спілкуватись. А, я, а який рейс? Ну, це по-боєрці рейс. От. А що змінилось? Ну нічого не змінилось. Працюєш, щось там вдома робиш. Отак От все так же. До того, що там світло, я вдома кажу. У нас ще не так погано. Я кажу, що ми ще в шоколаді. Тому я ж люди, яким набагато гірше і важче. Тому я думаю, що у нас все ще, слава Богу. Зрозуміло, що там особливо в перші місяці, в перші дні, всім була потрібна допомога, ваша допомога волонтерів. А були моменти, коли ви самі потребували допомоги. Ну, от на фоні цього всього. Ні, я не потребувала допомоги зовсім. Жодного разу. У вас, у вас все було під контролем? Мабуть, так. Якось більше хочеться комусь допомогти. А мені завжди гарно. А були моменти, ну, я не знаю, коли ставало там, страшно, а, перед майбутнім? І зараз таке, мені страшно за своїх дітей. За онуків, за дітей так. Страшно. Бо невідомо, не що всього там придурка в голові ще. Ну, є ще така. Така фаза, мені здається, що вона якраз зараз з цими відключеннями свиплася іншим? Вона загострюється втоми. Ну, це, це все триває більше півроку. Так, важко. Ну, може, якусь розрядку знайти в чомусь, чимось зайнятися таким, що відволікає і поменше думати. А вас, окрім роботи, що відволікає? З машинами ковиряюся. А як ваша родина реагує? Як вона переживала от весь цей час? У вас доньки і онуки? Чотири доньки, так, чотири онука? Так. Ну, переживають, так, переживають. Ну, Мені здається, що вони менше переживають, ніж батько. Тобто у вас вся родина така стоїть да. і оптимістів. Чи є у вас якась порада для тих, хто. Ну, от для, для глядачів якийсь досвід, яким би ви хотіли, може бути? Та порада одна. Завжди залишатися людьми. Я вам дуже дякую за ваше. Будь ласка. За все, все, що ви зробили, дякую за цю розмову. У нас в студії був Юрій Петрович, водій, який вивозив людей під час окупації Київської області з Бучі та Ворзелю. Слава Україні! І слава!